Далеко літає, та й картинка яскрава. Розвідувальний безпілотник «Сич» здатний долати відстань до 200 кілометрів та й забезпечувати якісні фотографії. Тож головне управління розвідки Міністерства оборони потребує цих пташок. Більше про ефективність безпілотників буду говорити з військовослужбовцем з позивним «Берсерк», командиром групи ударно-розвідувальних дронів. Я вас вітаю, слава Україні! Героям слава, добрий вечір. Але перш ніж ми почнемо розмову, я звернуся до наших глядачів. Долучайтеся до збору на такий безпілотник. QR-код ви можете бачити на екрані. Доєднуйтесь, щоб наші розвідники могли ще інтенсивніше нищити ворога. Бо кожен донат, незалежно від суми, наближає нашу перемогу. І головне, зберігає життя нашим оборонцям. Отже, перейдемо до, власне, безпілотника «Сич». Тезово, розкажіть, чому саме він? Тому що «Сич» на сьогоднішній день в своєму класі – це найкращий засіб для ураження цілей в ближньому радіусі. І він настільки зручний і простий, і ефективний, що всі підрозділи, які ним користуються, вони задоволені, бо це приносить результат. І враховуючи наслідки, які виникають після його роботи, я гадаю, що кращого засобу немає. І ми створюємо нові підрозділи, які також будуть працювати. Тому нам, власне кажучи, і потрібна зараз велика кількість цих засобів. А скільки загалом таких безпілотників потрібно в ГУР? І в Україні точно всі знають, що дрони, як правило, це розхідний матеріал. Яка живучість такого дрона? Може бути по-різному. Живучість все залежить від напрямку, в якому він працює, регіону, я маю на увазі. У нас були випадки, коли один засіб здійснив більше 80 бойових вильотів. Але, на жаль, були такі, які зробили один, і він же був останнім. Таких було досить мало, але вони були. Тому в середньому один засіб здійснює десь 10-15 мінімум. То я нагадую нашим глядачам, що ми можемо нашим розвідникам допомогти. Ці безпілотники «Сич» – це їхні очі, а наша артилерія влучно нищитиме зафіксованих ворогів. За словами Андрія Юсова, «Сич» здатні проникати в глиб фронту на десятки кілометрів. Як вдається протидіяти ворожим засобам РЕБ? Він летить в останній модифікації на 75 кілометрів в глибину території окупованої, і він летить в автономному режимі, тому він не випромінює сигналу, його важко знайти, і якби він працював по радіосигналу по віддаленому керуванню, то цей радіосигнал можна було подавити засобами РЕБ і втратити. А так як він летить в автономному режимі, цього здійснити неможливо, тому він полетів, уразив і повернувся. Я прошу наших глядачів бути більш активними. Ще не так багато залишилося, аби зібрати всю суму, тож доєднуйтеся, донатьте. Україна спромагається завдавати дедалі серйозніших ударів агресору, в тому числі і на його території. Як ви бачите розвиток українських дронових військ у майбутньому? Тому що багато хто з експертів ще в 2020 році пророкували те, що перемагатимуть саме дрони. Все правильно. На сьогоднішній день, в кого будуть найкращі технології, то і буде перемагати на полі бою. І якщо ми говоримо про «Сич», то він здебільшого використовується для ураження цілей на окупованій території. А якщо ми говоримо про дрони «Камікадзе», то ми їх використовуємо на будь-якій території і по тим цілям, які ми вважаємо необхідно уразити для зменшення тиску на лінії розмежування. Це всі ті цілі, вони з різних категорій. Це і постачання боєприпасів, це логістичні, це паливні, енергетичні і так далі.
Я правильно розумію? Тобто ви бачите онлайн, і це якби дає можливість більш влучно цілити саме по ворогові, тому що ви кажете, що на окупованих територіях, і не зачепити мирне населення. Саме так. Саме так. Росія... Справа в тому, що сичі і дрони камікадзе, вони працюють в тандемі, в комплексі. Тобто сичами ми прочищаємо коридори, а потім використовуємо дрони камікадзе, які залітають вже далі і більш безпечно проходять ці кордони. А яким дронам камікадзе ви особисто віддаєте перевагу? Я не можу це сказати. Добре. Тоді поговоримо. Я працюю з сичами, тому дрони камікадзе для мене. Але ви бачите результати. Потім ви бачите результати так. Роботи дронів камікадзе. Поговоримо так. Тоді про нашого ворога. Росія теж розробляє та виробляє дрони. Чи є у них ефективні, на ваш погляд, розробки? Які? Стосовно ефективності, тут питання спірне. Акцент роблять вони зараз на FPV, це ланцет. Ну, хочу зауважити, що ланцет все ж таки найефективніший засібник на сьогоднішній день. Він працює на ураження, а використовується зала, суперкам, орлани для спостереження, наведення і коригування. Знову ж таки, нагадую нашим глядачам, що можемо допомогти нашим розвідникам нищити ворогів на окупованих територіях, при цьому не завдаючи небезпеки нашим мирним жителям, які в тимчасовій окупації. Тож донатьте на безпілотники «Сич» QR-код на екрані. Які головні інженерні проблеми мають вирішувати от розробники дронів на тепер? Ставку треба робити на дальність, на вагу корисного вантажу, на штучний інтелект. В нас зазвичай три пріоритети: це дальність, це вага і стійкість до засобів. На сьогоднішній день все це вирішується досить швидко, так як розробник вітчизняний, ми з ним на короткому зв'язку, як тільки у нас якісь виникають проблеми. Це подавлення чи може бути спуфінг, то ми надаємо фідбек виробнику, і він в найкоротший термін вирішує ці питання за рахунок модернізації, створення нових прошивок, конфігурацій і так далі. І от мені редактор підказує, що наші українці, поки ми з вами говорили, задонатили майже 90 тисяч гривень. Я вам дякую за те, що ви знайшли час з нами поспілкуватися і бажаю, щоб ворог не міг від вас сховатися. Це був військовослужбовець ГУР з позивним «Берсерк», командир групи ударно-розвідувальних дронів.